після Брекзиту Франція залишається єдиною ядерною державою в Європейському Союзі, отримує ексклюзивність в сфері безпеки. Скорочується кількість штатних посад. Такого не було ні в 90-х роках, ні в 40-х роках. Кожна інновація, вона веде до скорочення робочих місць. А якщо ми розуміємо, що звичайний прибиральник в Сполучених Штатах Америки отримує більше, ніж у нас міністр. А ці чиновники конвертовані, їм не сподобалося, він розвернувся, він поїхав працювати собі в іншу країну. Вітаю глядачів «Політика онлайн», студії Інга Мазерія, мій гість сьогодні В'ячеслав Потапенко, політолог. Вітаю. Добрий день. Давайте поговоримо про Україну в світі і про те, як щось робиться без України. Наприклад, представники нормандського формату Франції і Російської Федерації порозумілися у тому, що Еммануель Макрон от вперше за часи анексії Криму і конфлікту на Донбасі дав згоду на поїздку до Російської Федерації на 9 травня на парад. Про що це нам говорить? Ну, це говорить про те, що, як сказати, Росія вийшла з-під моральних санкцій. Тобто на сьогоднішній день керівництво Російської Федерації не вважається якимось неправильним, якимось злочинним чи щось на кшталт такого. Тобто ж економічні санкції залишаються, вони є, а фактично ситуація помінялася. От перш за все це говорить про це. І про друге, що говорить, ми просто маємо пам'ятати, що після Брекзиту Франція залишається єдиною ядерною державою в Європейському Союзі. І в умовах охолодження стосунків між Сполученими Штатами і Німеччиною, взагалі Євросоюзом, і Францією в тому числі, Франція отримує ексклюзивність в сфері безпеки. І на сьогоднішній день, з моєї точки зору, Макрон хоче відігравати провідну роль в Європейському Союзі саме в секторі безпеки. І тут якраз Путін, він теж працює в секторі безпеки. Ну, просто Путін працює так, як нам не подобається, а так, як працює Макрон, ми думаємо, що нам подобається. Ну, і тому вони, як два найсильніших лідери європейського континенту, які мають ядерну зброю. Я так розумію, що вони вдвох тепер будуть формувати нову каркас взагалі умови безпеки на європейському континенті, а можливо, і от як казали, там від Атлантичного до Тихого океану, там від Лісабону до Владивостоку, ці всі речі. А от те, що це травень, а нормандська зустріч має відбутися десь у квітні. Як ви думаєте, що на що може вплинути? Ну, по-перше, я не певен, що вона відбудеться саме в квітні. Її не було до того 3 роки. І тепер це ж така справа добровільна. Я так розумію, що попри те, що Росія, в принципі, отримала підтвердження всіх тих попередніх зобов'язань України, тобто там розведення військ, формула Штайнмайєра, нове законодавство по децентралізації, одночасне проведення виборів по всій території, в тому числі в ОРДЛО і на території континентальної, так би мовити, України. Тобто, в принципі, все, про що говорили, Україна підтвердила, але все одно всі ж побачили, що Путін не задоволений. Тому я думаю, що якщо не буде якихось чергових кроків з боку України, чи це можна називати поступками, чи як там не називаю, я взагалі не думаю, що ця зустріч відбудеться. Тобто, мені здається, зустріч буде тоді, коли щось зміниться. Ну, от змінився Порошенко на Зеленського, почалася інша риторика, зняли цю риторику війни геть проти Росії і так далі, і зустріч відбулася. Якщо вона, ну, Україна буде кудись далі рухатися в бік від конфронтації з Росією, тоді, можливо, зустріч буде. Якщо на цьому все завершиться, то не буде. Макрон буде зустрічатися, ми можемо гордо відмовитися, ну, а Макрон буде зустрічатися, і Трамп буде з Путіним зустрічатися. Ну, тут в даному ситуації просто в Україні треба, ну, з моєї точки зору, що в Україні треба розгорнути якусь дискусію про подальшу стратегію. Тобто, як ми себе бачимо, ми зрозуміємо, що Росія залишиться нашим сусідом, найбільшим, найпотужнішим, ну, в
горизонті там, 20 років, 15 років. І стратегії, як ми бачимо Україну через 15 років, в умовах, коли Росія буде товаришувати з країнами Європейського Союзу, по факту в них може зараз і більш тісне співробітництво, ніж з нами, маю на увазі Росію і Францію, ніж Україну і Францію. Як ми себе бачимо? Тобто, де ми себе бачимо? Як ми можемо конкурувати з Російською Федерацією з точки зору, щоб ми були цікаві ті самі там Франції, Німеччині, не як гаряча якась точка, яку просто треба загасити, а як, знаєте, такий партнер важливий, цікавий і який може статися у нагоді? Ну, нам треба шукати своє нове місце. Ту позицію, яку ми займали останні 3 роки, вона все менше і менш відповідає баченню Європейського Союзу. Тобто на сьогоднішній день, от я... Ну ми як, останній бастіон Європи? Ну ця історія, вона була цікава в 2014 році, коли був Обама, який називав Росію бензоколонкою з ракетами, Путіна називав регіональним лідером, їх викинули з сімки. І от на 14-й рік ця історія була абсолютно адекватна. І ця вся риторика була, де просто з того часу, я нагадую, пройшло вже ну, майже 6 років, ситуація абсолютно помінялася. Президент змінився і, у Сполучених Штатах. Не тільки в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі помінявся, там Макрон з'явився, змінилася політика. За ці роки дуже підріс Китай, підросли інші азійські країни, Африка почала нас обганяти, ми стали найбіднішою країною Європи, ми втратили значні частину населення і території, і отримали трудову міграцію. У нас дуже помінялося. Тобто, якщо, ну, скажімо так, до, ну, в 13-му році Україна за потенціалом могла абсолютно бути порівняна з Туреччиною і Польщею, то зараз це навіть ну, важко собі уявити, коли ми можемо досягти. Тобто ми за ці 5-6 років провалилися дуже глибоко, і ми тепер з цієї нової позиції маємо вибудовувати своє місце в цій новій архітектурі безпеки між Азією, Європою, Африкою, шукати своє нове місце вже з гірших стартових позицій, ніж у нас були. Ну, от ми зараз є таким величезним спонсором саме робочої сили, кваліфікованих фахівців. Вже там в Естонії дають засоби масової інформації, що ми спереду, попереду усіх інших мігрантів. Так? Тепер Канада повідомила, що 1 мільйон робочих місць для кваліфікованих співробітників вони хочуть відкривати до 2022 року. Як ви думаєте, наскільки активно українці тепер поїдуть до Канади і поїдуть так, не так, як багато до Польщі, коли поїхали на сезонні роботи, повернулися, а так взагалі, що не будуть нас цих громадян? Ну, на сьогоднішній день люди активно їздять по схемі 90 днів там, 90 днів там, і ну, так їздить фактично половина ну, населення, яке може і хоче працювати. Еміграція теж реалізується, ну, це більше роблять молоді, або люди, у яких є гроші, або якісь ну, гарні фахові навички. Ну, просто зараз світ став не такий, як в 70-х, коли люди їхали по тій ізраїльській візі з Радянського Союзу, як на той світ, і ніколи що не повернуться, і не побачаться, і так далі. Зараз же ситуація полягає в тому, що людина може поїхати попрацювати 5-10 років, потім знайти тут, відкрити якийсь бізнес, потім знову поїхати туди, наприклад, вже на пенсію і так далі. Тобто тепер працювати весь там, а потім на пенсію приїхати сюди ну, і не сплачуючи податків та, отримувати пенсію. Так само, як приблизно 9 мільйонів польських емігрантів, які живуть в Канаді і в Великій Британії, вони ж утримують у себе ферми, на яких працюють наші українські заробітчани, вони є власниками якихось бізнесів у себе, тому що вони потім, наприклад, на пенсію хочуть повертатися сюди. Або якщо вони зробили багато грошей, вони звідти можуть поїхати кудись, наприклад, в Португалію, чи ще кудись, де їм там буде комфортно знаходити. Тобто на сьогоднішній день отака жорстка прив'язка до місця, вона поступово розмивається. Але з України виїжджають, особливо молодь, це показують
провідні університети, Києво-Могилянська академія, університет Шевченка, університет Київська політехніка, скорочується кількість штатних посад. Такого не було ні в 90-х роках, ні в 40-х роках, коли була Друга світова війна. Ну, Могилянки тоді не було. А все. Тобто, навіть після революції 17-го року громадянської війни 100 років назад, яка була, теж не скорочувалися штатні посади. І от тільки зараз вони почали скорочуватися, тому що, в принципі, у людей нема бажання витрачати час на навчання навіть в найпрестижніших українських університетах. Ну, тут ще і тренд такий, що, як сказати, взірці для молоді, вони всі кидали університети, там Цукерберг, Ілон Маск і так далі, вони всі кидали. Ну, це ж вони ж про це говорять, що ми кинули вищу освіту і пішли в бізнес і зробили. Це теж працює. Але люди, ну, молоді люди, вони шукають себе за кордоном, значна їх частина. Навіть питання не в науці, там, але питання в тому, що вони виїжджають, їм ну, простіше це зробити, бо люди, які мають гарний професійний фах, медики зараз дуже затребовані, ремонтні бригади зараз в Києві взагалі невідомо, як знаходити. Комунальні служби мають великі проблеми, хоча тут є зарплати. Ну, але це проблема не тільки України. В Литві така сама ситуація. В Польщі була така сама ситуація, поки туди українці не поїхали. Тому, але ж з іншого боку, у нас ж і підприємства закриваються, і нема внутрішнього. Ну, сільське господарство вимагає все менше і менше робочих рук. Туди заходять крупні агрохолдинги. Ну, кожна інновація, вона веде до скорочення робочих місць. Ну, коли ми говоримо про інновації, ми трохи забуваємо про людей, да? І вони не завжди враховуються, що там збільшиться чи зменшиться кількість робочих місць. У нас зменшується, особливо оплачуване. В принципі, у нас зараз ну, вибудовується така замкнена система ну, державних підприємств, які самі собі ну, виплачують щось людям, і який сервісний бізнес навколо Києва і великих міст, ну, великі індустріальні підприємства стають все менше і менше. Ну, ми розуміємо, що в першу чергу люди їдуть за кордон за зарплатами, у другу – те, що все ж таки там є кращі умови життя, краща медицина. Це статусно. Це стало статусно, комфортно. В деяких випадках більш безпечно, особливо, якщо це стосується сходу України. І не тільки гроші. Дуже багато людей, з опитуваннями там ледь не до половини, в них інша мотивація, крім грошей. Саме ті, хто емігрували. Вони хочуть жити в іншому середовищі. Я особисто знаю людей, які тут мали ну, досить серйозний бізнес. Вони переїхали в країни золотого мільярду і працюють звичайними там менеджерами. Ну, просто вони вважають, що там в них є пенсія, майбутнє, в них ну, є гарантії. Це все ж таки в Україні не така велика кількість людей. Ми маємо на увазі, що ті, хто їдуть там працювати у Польщу і там збирати полуницю, чи працювати водіями. Ну, я більше про Канаду, про Великобританію, Німеччину і так далі. Так, то туди люди все ж таки їдуть більше за грошима. Але от я просто до того, що, знаєте, ми тут кажемо, що в нас тут і промисловість падає, і там з середнім класом якось не дуже, але в нас і високопосадовці так ось вже жаліються, що зарплати в них маленькі. Просто останній від міністра саме розвитку економіки, він жаліється, що не вистачає грошей, і там премії хоче мати ще додатково там по 250 тисяч гривень. От коли ми бачимо, що нема розвитку економічного міністру, який не забезпечив цей економічний розвиток, з вашої точки зору доречно просити додаткові гроші? Ну, якщо сподобатися телеглядачам, то треба сказати, що недоречно, що керівник компанії, керівник держави має одержувати там в тяжкі часи, теж мало, і поступатися. Але це все гарно, коли всі живуть в своїй країні. А якщо ми розуміємо, що звичайний прибиральник в Сполучених Штатах Америки отримує більше, ніж у нас міністр. Ну, це ж без жартів. У них там 10 чимось доларів мінімальна за годину, 8 годин. Ну, 22, ну, це десь приблизно 200 гривень за годину на 8,
ну, ми розуміємо, да? Це десь 1600 гривень в день. В день, ну, 20 uh-huh. робочих днів, а у нас зарплата, ну, міністра менша. Ну, тобто, вона, ну, приблизно вдвічі менша, ніж зарплата мексиканської прибиральниці десь в якомусь притулку для бездомних. Ну, і це правда, це дуже принизливо. Так, але яка заробітна плата української прибиральниці? Вона там 3-400? Я розумію, просто ці люди мають можливість, вони не просто мають можливість, вони працювали в компаніях, в міжнародних компаніях, в освітніх, в виробничих компаніях, і вони звикли до певного рівня зарплат. І вони хочуть їх отримувати. І, ну, це великий конфлікт. Просто виникає, ну, дуже просте питання, що ми не можемо собі забезпечити якісне управління, да, або ми маємо за це дуже дорого, ну, сплачувати. Але знаєте, от коли ти обираєш роботу, то ти завжди розумієш, на що ти йдеш. Я з вами і якщо тебе заробітна плата не влаштовує, то ти кажеш, дуже класна робота, але ні, дякую, позовіть, коли буде інша заробітна плата. Якщо людина йде, а потім намагається якось це компенсувати, просто наскільки це зараз те, чого хотіли українці, чого хотіли ми всі, коли ми обирали нову владу, щоб були якісь нові правила. Я думаю, що люди, більшість людей, звичайно, не готові на зарплати у чиновників там по 50, по 100, по 200 тисяч гривень в місяць, а чиновники готові до цього. І в тому є, ну наростає, здається, новий конфлікт. Десь 50 конфлікт в нього і так є, це 200, да, знаєте, зверху вже. Да. Ну, у нас просто є державні компанії, там люди ще більше отримують. Ну, це питання, яке неможливо вирішити, тому що, маючи відкритий ринок і вивіз робочої сили з України, в тому числі і кваліфікованої робочої сили, ми не зможемо залучити мінімально кваліфікованих чиновників на роботу на сьогоднішній день, тому що поступово так когорта людей, яка працювала не проектно, а на державу, яка не володіла там англійською мовою, яка не навчалася за кордоном, таких топ-чиновників стає все менше. А ці чиновники конвертовані, їм не сподобалося, він розвернувся, він поїхав працювати собі в іншу країну, в бізнес чи в чиновники, от і все. І тому не зовсім тоді зрозуміло, а хто ж нами тоді має керувати. Ну, якщо це буде керувати якась людина, яка буде отримувати зарплату там 15 тисяч гривень, і вона не вміє керувати, то люди ж теж будуть незадоволені. Ну, це, розумієте, це така суспільна проблема, яку, ну, суперечність, яку ми не можемо вирішити. Ну, у нас в суспільстві дуже багато проблем, які наші бажання не співпадають з нашою можливістю. Ну, ми дуже хочемо перемогти Росію, але ми не маємо для цього можливості. Ми дуже хочемо, щоб у нас були освічені, розумні, гарні, з досвідом чиновники, але ми не хочемо їм платити зарплату. І не готові це сприймати. Може, тому що ми просто не впевнені, що це хороші, гарні і фахові чиновники. Це теж правда. Це теж правда. Тому у нас, ну, в суспільстві є дуже такий великий розрив між нашими бажаннями, нашими можливостями. І це, ну, я, ну, от, як на сьогоднішній день, мені здається, що це наша основна проблема, яка нас тягне вниз. Ми не можемо чітко зупинитися на якомусь одному варіанті, на який у нас вистачить ресурсів, його реалізувати, і на якомусь одному плані. Наше бажання, наша самовпевненість, наша самооцінка, вона, ну, знаєте, як така дівчина з короною, яка не може вийти заміж, тому що вона вважає, що вона така класна, що їй треба і то, і то, і то, і то, і то, і всі винні. І це має бути не так. І вона, в принципі, всім розказує, як воно має бути, а всі на неї дивляться і кажуть, ну,
живи собі як хочеш. От ми приблизно в такому стані зараз знаходимося, психологічному. Ну, це моя така суб'єктивна оцінка. І це стосується дуже, дуже багатьох речей в тому. Це я не до того, що там чиновники повинні мати якусь зарплату надмірну. Воно має бути якось узгоджено з реальним рівнем життя людей. Але ми ж бачите, є декларація в якому році? В 15-му прийняли. А ви вийдете на вулицю від тих машин, які по 100 тисяч доларів забити весь центр Києва. Нічого ж не відбулося. Так ми тоді дізналися, що там і мільйони, і мільярди півдрої є у наших чиновників, і це також нічим не закінчилося. А практичні наслідки з того, що тільки дівчата, які шукають цих багатих собі наречених, для них це база даних для пошуку. А який практичний сенс з тієї декларації? Що відбулося? Нічого не відбулося. Як воно працює? Ніяк не працює. Що існує, який суспільний там осуд якихось там людей, чи давайте ми їх не будемо кудись запрошувати. Ну, воно ж не працює. Просто люди міряють по собі, вони хочуть, щоб була якась абстрактна справедливість. А ідеалісти, їх ніхто не пускає у владу, їх ніхто туди не залучає. Ну, от зараз пішли по схемі набрати ефективних менеджерів. Ну, вони, звичайно, хочуть зарплату. Для них це проєктна робота. Ну, будемо сподіватися, що і ефект від їх роботи, реформ буде помітний і почутний вже досить скоро. Дякую вам. Дякую, пане В'ячеслав. В'ячеслав Потапенко, політолог, був з нами у студії. Дивіться нас на Політека онлайн, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. Вдячні ще раз усім, хто нас фінансово підтримує. Якщо ви готові долучитися до цієї ініціативи, номер нашого рахунку в описі під відео. Дякую вам. До побачення.